Їду тако, дивлюся, бабів зараз людських ніц нема. Що таке куресливе, що дивіться на якій ти машині, що хоче грошей, хоче айфона. Пам'ятаю, як з поделехою мутив, то вона мені всі мозги за той айфон виграла. І в тебе так буде, Зеню, ти не думаєш, що ти є якийсь обраний. Слиші, загрому мені тут ті псячі муралі читати, навіть ті шлік трафи. Побачиш. Якщо чесно, я мрію про 10-й айфон. Ну, всі дуже він мені подобає. Знаєш, Овікушу, раніше дівчата хотіли би, щоб їх десь завели до парку. Посидіти, подивитися ще один на одного, потримати ще за ручки, десь погуляти. Серйозно? Та? Та ну нафіг. Ті кажу. То получаєш, ми вже півроку сі зустрічаєм, я трачу мільйони на ті зачіски, на ті манікюри, а ти се хочеш зі мною на лавочках посидіти в парку, та? Але ти, ботаніко дурне, де ти сів срав на мою голову? Я тут півроку з тобою сі мучу, а ти мені сраного телефона не купиш. На лавочках вона хоче сидіти. Та в нас навіть сексу не було, ти, дурне. Що там, гуляв по парку? О, чоловіче, забирай свої слова назад. Ти був правий. Ну, насерматер тих бабів. Та я нюхом чую тих корисливих сучок, а ти, теле дурне, мене не слухало. Та мало того, що вона хотіла айфон, то й вона хотіла ще секс перед весіллям. Бодай би і шлік потрафляв, валим звідси, Зеню. Що той твій хлоп? То не хлоп, а патик. Ти тако до старості хлопа не знайдеш, як будеш це так вела. А що, я йому маю того телефона купити? Просто можна було без телефона. Або проси в очі моє не дишити. Степане, мені вже аж зле ще робить. Давай по дорозі заїдемо на зелену біля Арсену, щось файне пожерти возьмемо. Давай. Там є файні суші, суші мастер. Давай. Тільки давай тако, зараз возьмемо і жремо то в машині, бо я до офісу то не повезу. А чого? Степане, ти не знаєш нашого шефа? То до таких гімно же нема ради. Воно все хоче, без бігу хтось кормив за свій рахунок. Що він же тобі зробив? А ти не знаєш. Воно сі нажере, а гроші потім. Є в нього щось таке жидєцьке. Правда, не знаю в кого то. Таке, знаєш, за кожну копійку сі труси, скупердяй. Ну а я ті що кажу, накорми його, падло, а воно ті гроші не віддасть. То Васю треба йому вже за то казати, бо то нема ради. Я йому за то вже 5 разів казав, а воно сі сидить і сміє як дурне. Ну то чисти принципово при ньому, що з'їсти, і най сі диви як ми їмо. Основне, без би ми на зарплату сі не дивили, як він на ті суші. Бо то є ще таке злопам'ятне гімно, воно тобі все згадає. Ну ті навіть згадає того, чого не було. Подивимося. О, як добре, Ігорко, ти вже є? Може вже на щось файне поїсти? Може які 50 грам є? Бо я цілий день тут сижу, мені вже кишки починає вивертати. А люди по офісі ходять, щось жируть, то які канапки, які хот-доги. Та давайте гроші, шеф. З понеділка дам ті гроші, бо зараз ніц немає. Вон щойно порозраховуючи. Прибиральниці дав гроші за те, що гімна прибирає за вами. І все. Ні, ніц немає. То з понеділка тоді поїсте, шеф. Десь яке воно борзе стало. Думаєш, я не знаю, що ви втіхаря їли суші мастер? З наступного тижня глянемо на ваші зарплати. А тепер-ка слухай мене уважно, дідьку. Як ти се думаєш, ти тако будеш тільки сиділо і дивилось відоси, то ніхрена ти не вгадав. Ти мусиш сі підписати на канал, падло, і натиснути колокольчик. Я знаю, що то тяжко. Що то зараз всі просять. Але я ті трошки поможу. Пущу ті трохи тумана в очі. А тепер-ка і на інстусі підпишеш, ні? Добре, хлопці.